З історії знаємо, що не одна країна завдяки внутрішньому розбрату втратила свою незалежність і стала здобиччю загарбників. І Україна також не виняток. І зараз, в наш час, ми бачимо намагання розколоти нашу країну. І не тільки зовні, а, мабуть, самий головний ворог знаходиться тут, у нас в країні, всередині. І постійно виникають якісь суперечки щодо різних шляхів розвитку і таке інше. Про те, як зберегти єдність країни, як не допустити її розколу в наш час. Сьогодні у програмі «Світло», я її ведучий Сергій Тарасенко. Увага на екран, і будемо про це говорити. Людині далекі від вищих ешелонів влади, заклопотані буднями, діла нема до принципу «розділяй і володарюй». Хоч більшість з нас тією чи іншою мірою впроваджує його у повсякденному житті, але не на собі подібних. Генрі Гіммлер у своїх думках про нації на Сході писав: «Мусимо визнавати якомога більше малих народностей. Разом з поляками і євреями, українців, білорусів, лемків, кашубів, гуралів, де тільки вдасться знайти уламки народів, теж ми не зацікавлені в об'єднанні народностей Сходу, тим паче у пробудженні народної свідомості. Навпаки, у роздробленні на незліченно малі частки та уламки. За 4 роки кашубів просто не стане. Трохи згодом поступово зникнуть українці, гуралі, лемки, потім поляки». Маніпуляція етнічним поділом в африканській Руанді зрештою призвела до нелюдського своїй жорстокості геноциду. Ножами мачете було знищено майже 1 мільйон людей. Це у наш цивілізований час, у 1994 році. 100 днів Організація Об'єднаних Націй обговорювала конфлікт та так нічого і не вдіяла. Останні 2 роки розшматовують Україну. Територіально, етнічно, релігійно намагаються розсварити сусідами і один з одним. А ганебним проявом принципу «розділяю і володарюю» на практиці стає не лише гостре протиставлення різних, а й братів по вірі, рідних по крові. І як тут не згадати народну мудрість: де двоє б'ються, третій користає. Щодо принципу «розділяй, володарюй», багата історія цього вислову, так, ще з римських часів Олександра Македонського, але ж от його сформулював, цю фразу, цю цитату зачитаю. Це французький філософ та економіст Прудон. Так, що це, як він вважав? «Розділяй, володарюй, розділяй, і ти будеш царствувати, розділяй, і ти будеш багатим, розділяй, і ти обдуриш людей, і ти засліпиш їхній розсудок, і ти насмієшся над справедливістю». Щодо України зараз, давайте не будемо вже глибоко уходити в історію, як ви вважаєте, основний чинник розбрату у нас, а він є, звичайно, є, не будемо цього приховувати. От основний чинник – зовнішній чи таки внутрішній? Знаєте, мені не сподобалося в сюжеті «розділяю», зараз розділяють. Тоді, тобто постійно було таке відчуття, що це є десь хтось, якийсь, якимось чином тут щось робить. Тобто мені здається, що дуже важливо позбавитися оцієї такої модної на початку ХХ століття теорії заколоту. Коли є якісь темні сили, які все вирішують, а потім нами маніпулюють. Насправді розбрат має причину і всередині. Є зовнішні фактори, однозначно, і цим маніпулюють. Але маніпулювати можна тим, що вже існує насправді. Тобто тут були кадри нацистської Німеччини, і ми знаємо, що якраз після Другої світової війни Європа і світ переосмислили, як так сталося, що в цивілізованій Європі, в християнській Європі стало можливим, там, не знаю, такі явища. І почалася, фактично, народжуватися філософія, ідеологія діалогу, тобто сприйняття інакшого, можливості побачити в іншому себе. Тобто дуже потужний, от друга половина ХХ століття, дуже потужний такий інтелектуальний був рух за те, щоб навчитися давати іншому можливість бути іншим і поважати його інакшість, поважати святині інших людей і об'єднуватися, не втрачаючи ідентичності. Я про що кажу? Ми цього періоду не мали.
І, на жаль, навіть от такий пострадянський період, він не має цієї потужної... Я не буду з вами сперечатись, хоча мені здається, що не буває розколу, який не планований, який комусь невигідний. Як ви вважаєте, пане Станіславе, от ваша думка просто на оцей тезіс? Можна погодитися, що отець Георгій сказав, і дійсно, чуття єдиної родини нам не вистачає, як класик писав. Але я думаю, що поряд із внутрішнім фактором, який дійсно існує і домінує, відчуття єдиним народом, чого в нас не вистачає, в силу об'єктивних причин, є потужний зовнішній чинник. Який? Я наведу дуже такі прості елементарні речі. Внутрішній валовий продукт Америки зрівнявся з внутрішнім валовим продуктом Європейського Союзу. І сьогодні Євросоюз починає обходити свої динаміки, а знизу ще Китай і таке інше. І все це, що зараз у нас виникло, да, ми попали між молотом і наковальнею. Сьогодні санкції і таке інше, фактично садиться економічний потенціал як Європейського Союзу, зрозуміло, Росії, це стрільба зразу по двом цілям. І третій момент, звичайно, а ми страждаємо від цього. Ми страждаємо. Тому що в українському народі є одне таке. Я наведу приклад, до речі, китайський. Кажуть так, якщо троє хочуть разом із глини зробити золото, то вони зроблять. А якщо хочуть із не домовляться, то і золото на глину перетруть. От мені здається, що є зовнішній чинник потужний, і він сьогодні заданий цими потужними світовими лідерами, а ми попали в це поле бою. А з другого боку, є і внутрішній чинник, і от те, що сьогодні святі отці спокійно сидять, розмовляють, різні конфесії, це мене несказанно радує. Я думаю, ми повинні потужно сьогодні впливати на всі наших людей, єднати, бо ми весь час будемо попадати, весь час були хтось ішов, то з сходу на захід, то з заходу на схід. І ми сіяли, а не знали, хто буде збирати. А нам треба знати, що ми посіємо, ми зберемо урожай в власній країні. І тому оце зовнішній чинник попав на внутрішній чинник, розбрат в церквах, розбрат у мовних питаннях, культурних, ідеологічних. І це все сьогодні розцвітає. Мене завжди вражало те, що говорять такі слова. Західна Україна, Східна Україна. Не потрібно так говорити, тому що є українці, які живуть на заході України, є українці, які живуть на сході України. І ми всі українці. Бо коли ми говоримо як Західна Україна і Східна Україна, ми ніби розділяємо. Хіба в нас дві України? У нас одна Україна. І ще хочу сказати про те, що коли ми щось робимо, якусь повагому державну справу, ми не повинні її робити проти когось. Проти іншої держави, проти іншої там політики. Ми повинні це робити задля себе, задля України, задля нас, українців. Навіть от мовою українською розмовляти. Не всупереч тому, що бо хтось говорить російською, а тому, що це моя рідна мова, тому що я патріот цієї держави. І коли ми говоримо про захист нашої держави, ми також об'єднуємось заради себе, заради нашої країни, заради майбутньої нашої країни, а не проти когось. Тому що як ми будемо завжди робити проти когось, нас дуже легко буде розділити. Українці мають навчитися жити заради майбутнього свого і своєї держави, а не жити і дружити проти когось. Ми маємо приклади, коли об'єднуються на майданах проти когось, і коли тільки завершується цей період, всі між собою починають сваритися. Так от в чому тут причина? Це держава чи це люди? Що трапляється? Хто цим керує? Чи це вже люди по інерції, вже переймаючи цей досвід наших політиків? Мені подобається концепція, що цим не керують, а цим користуються. От дуже часто розбратом користуються ті, хто починають розділяти і володарювати. Тому нам потрібно вибудовувати, в тому числі проговорювати, формулювати оці концепції єдності. Наприклад, єдності релігійної без знищення конфесійних відмінностей чи віросповідних відмінностей. Єдності політичної, громадянської єдності без знищення. Ми маємо навчитися приймати консолідовані рішення, а не 50% плюс один голос. Це певна культура, це шлях. Заради нашого майбутнього, заради нашого дорослого. Україна дуже молода країна, і ми весь час, як малі діти, ми не визріли ще для цього. І ще одне. Ми гімн зробили в 96-му році, і я признаю, як
той, хто вночі голосував за Конституцію, я тоді був головою комітету з науки і освіти, що ми записали в Конституції, що Україна не має своєї державної ідеології. От і немає. Розумієте, ми хотіли демократії, а в результаті ми отримали, що кожен тягне одіяло на себе, і в результаті розриваємо ту державу. Я не кажу, що це повинно бути якісь там, але якісь постулати в нас певні повинні бути, і цілі, і мета, і так далі. Ми не західні, ми і не східні, і не південні, і не північні. Ми українці. Є необхідність іноді розділяти не для того, щоб уничтожити, не для того, щоб покорити, не для того, щоб ослабити. Іноді буває і в сім'ї. У себя в семье приходится разделять некоторые варианты в ответственности, некоторые возможности, некоторые силы, некоторые то, что касается имущества семьи и так далее. Нужно разделять для того, чтобы можно было легко этим пользоваться, для того, чтобы можно было лучшим образом этим пользоваться. Это одна тема. Другая тема иногда для того, чтобы сохранить страну, или сохранить общество, иногда разделяют его. Были разные истории, в истории были разные такие события, когда для того, чтобы не уничтожили население, не уничтожили общество, пытались его разделить, а потом опять собрать его для того, чтобы продолжить существование. Но если мы видим, что любая работа, любая ответственность, какая есть, мы ее разделили правильно, распределили ее правильно, и каждый отвечает за свое, за то, что он ответственен, тогда на самом деле и есть порядок. Как раз сегодня говорили о том, что не видно единой стратегии, скажем, в государстве, это проблема серьезная. Когда население живет и не видит, куда идти, не видит, как себя ориентировать, чтобы... Понятно, есть духовность, есть понятие культура, но для следующих поколений тоже необходимо... Для нас интернет — это не показатель. Для нас основная задача — это преемственность поколений. В наших церковних песнеспівах, я думаю, що дуже часто ми їх використовуємо, дуже багато говоримо про єдність, бо загалом християнський погляд на людину є в цілісності. Тобто християнство бачить людину гармонійно, збалансовано в цілісності, в їх поривах, досягненнях. І ми часто співаємо, що в єдності сила народу, Боже нам єдність подай. І просимо в Бога цієї єдності. І розуміємо, що причина розбрату також полягає в тому, що людина, належачи до тих чи інших народностей, маючи ту чи іншу культуру, боїться втратити щось. Бо в єдності, приходячи до єдності, об'єднуючись, деякі елементи втрачаються. І на сьогоднішній день, мені здається, що багато потрібно просвітницької роботи, щоб ми донесли свідомість того, що наша єдність є в різноманітності. Що об'єднуючись, так як ми сьогодні об'єднуємося за одним столом, ми не тратимо ні своєї віри, ні зазіхаємо на поняття на чиїсь свободи, на чиюсь правду. Але ми в спільноті нашій шукаємо правду, свій погляд. І в тому є наша сила. І, зрештою, ці зворушення також ми мусимо відрізнити на сьогоднішній день. Вони вже є. Реально, те, що ще півроку тому було досить популяризовано, що Україна є розділена, вже на сьогоднішній день багато тих нюансів знімається. Отже, процес є запущений. Я думаю, що кожен зі своєї сторони, ми як священники, держава в обов'язковому порядку, як відповідальна за цей процес, має вибудовувати оцю відкритість на єдність в різноманітності. Завжди, коли ми кажемо про сьогодення, ми опираємося на те, що було до цього часу. Бог нам дає шляховказ чи дороговказ. Ось, наприклад, в євреїв є 613 заповідей, які дані нам Господом Богом. І тільки за дві є винагорода. Бог каже, якщо ти виконуєш цю заповідь, роки життя твого будуть подовжені. Які ці заповіді? Це заповідь поважання батьків і милосердного ставлення до тварин. Коли ми поважаємо батьків, ми одночасно поважаємо і Бога, бо Бог вдохнув в нас душу. Тобто це справедливість і милосердя. І коли ми кажемо, що навіть в Конституції не записано прямо, але ми знаємо, куди ми йдемо. Ми йдемо до цих цінностей. То, що ви казали, різноманіття і прийняття різного, справедливість і милосердя. Я думаю, 622 заповіді. Ви кажете 617, так? 613.
Тобто ми знаємо, ми хочемо, ми Європа. Але чого у нас тут не вистачає? У нас не вистачає європейських цінностей. Ну, от... І оце головне. Моя свобода закінчується там, де починається свобода отця Сергія. Чи отця Миколи. Зміна в суспільстві починається з мене. І буддизм є така дуже важлива. Ти не можеш змінити нічого, якщо ти себе не починаєш змінювати. Ми не зможемо змінити Україну, ми не зможемо поважати і казати, ти повинен поважати, якщо я не поважаю. Зміни починаються з мене. Згодний. А ось розділяй і володарюй, там є чотири фактори. Перший – це сімейність. І ми через це пройшли, ми бачили, коли сім'я володарювала. Друге – це клановість. Сім'я притягує своїх прибічників. Третє – це ідеологія. Ми тут казали, ідеологія може бути не тільки марксизм-ленінізм, а й релігія. І дуже часто користуються ідеологією. І четверте – це гроші. Рівень освіти людини, освіченість людини здатна хоч, ну, не то, щоб перемогти у ці чотири чинники, щоб чим освіченіша людина, тим менше вона буде мати вплив такого роду чинників. Тобто вона розбереться, що до чого, і може чогось не зробить. Знаєте, от... я фразу хотів одну сказати, підтримати, що ви сказали, але це ми зараз, як щось таке, повторюємо безкінечно, європейські цінності, європейські цінності. Та Європа, як до нас приїде, та на наші цінниці часто густо молиться, бо ми ще можемо більш бути моральними і духовними. Але те, що нам потрібно самоорганізовуватися, ну, народ повинен виникнути з традиціями, дорослішими стати, абсолютно я з вами згоден. Що стосується теми, яку ви підняли? Є освіченість, є вихованість і моральність. І Олександр, Василій Олександрович Сухомлинський, наш земляк із Онуфріївки, Кіровоградської області, він говорив як? Що людина, яка має знання, але в духовному вимірі відстала, то це людина, в якої гранітні груди, глиняні ноги, вона впаде. І тому сьогодні знаннями ще більш-менш, але з моральністю, з духовністю, це просто є величезна у нас проблема. І оці проблеми, які виникли сьогодні з військовими діями, протистояннями, ми не можемо сьогодні сказати, що всьому повинні тільки люди, які живуть в Донецьку, Луганську, вони також українці. Але ж і ми до них прийшли звідси з Майдану з якимись цінностями, ті злякалися, що ми в них щось заберемо, і їхня свобода зупиниться, і вони піднялися. Бо ми не подумали, що не можна з опалу за один день познімати пам'ятники Леніна, і завтра вже це стане так, ми однакові будемо. Тому питання моральності і духовності, пам'ятаю, такий був великий юрист, філософ Конні, да, який колись Віру Засуліч оправдав, то що він помирав і написав «Воспитуйте, воспитуйте, воспитуйте». Тобто сьогодні питання виховання виходить на перший погляд. І гарна школа, українська школа, гарна школа там релігійна, але вони всі українські в нас, тільки з різними програмами, і університети. Не можна звужувати це потоки, зменшувати сьогодні. Ми сьогодні махнули на освіту. Що з освітою робиться рукою, зараз? Ну, профтехосвіту. Зібрали 400 тисяч знедолених дітей, закрили очі, віддали на фінансування місцевим бюджетам, і всі сироти на вулиці сьогодні таке. Ну, як це може бути? Тобто, питання освіти, повертатися, більше дбати і таке інше. Ну, дивіться, а от як досвід державного чиновника, ви стикалися з таким, ну, як це назвати, стиль керування, розділяй володарюй. Скажімо, перебуваючи в парламенті, коли Леонід Кучма був президентом, я це бачив. Коли, скажімо, абсолютно нормальні люди в парламенті і в кулуарах однакові, тільки вийшли на трибуну, таке враження, наче їх там в голові щось сталося, і починається ця сварка і таке інше. Тому, звичайно, це використовувалися методи на розділення, фінансові, економічні, там, адміністративні якісь, і політичні, і таке інше. Тому для держави це є величезне горе. Розділяю і володарюю, це є велике горе. Це щастя ніби таке тимчасове для того, хто це робить, але це повертається величезною бідою і для нього, і для... бо він тікає тоді з країни, сидить собі в Ростові і не знає, що йому робити. Тому я думаю, що це дуже такі... А можливо без цього взагалі можливо. Об'єднувати? Є таке поняття, як синергія. Синергія, коли ефект низів, поєднуються всі сили. Я зараз прийшов в університет, розколений був до цього. Ми зараз висунули єдину мету. Якщо в нас єдина мета, ми те золото з глини зробимо.
І тому працюємо, ніхто не скандалить, нічого. Власне, хотів би то помітити. Дуже гарно. Мені про наслідки дуже сподобалося. Я маю надію, що багато хто з людей просто дослухається до цього. Чому розділяє Володимир, щоб до синергії не дійшло? Бо в людині, що ці церкви перші казали, є володарюють, або, скажімо, людина є атакована через три пристрасті: гроші, тілесність і бажання володарювати. І говорять далі, якщо з грошима під кінець... Незалежно від віку, хоч 100 років, хоч 2. Хоча помічають далі. З грошима під кінець свого життя ще вже якось так відходить, вже розуміють. З тілесністю теж ще більш-менш дають раду. Але почуття володарювання і панування над кимось рідко хто може в собі побороти, в тому значенні надати властивий керунок. І чому розділяє володарюй? Пане Сергію, ви дуже гарно процитували цього французького політолога, філософа. Розділяє, бо володарювати, щоб не дійшло до синергії. Значить, хтось комусь це вигідно. Проста річ, я маю з цього інтерес. І ось тут, на жаль, ну не кожен може людина в собі побороти і поставити цілі моєї держави, моєї родини, мого міста вище над мої власні егоїстичні. Хтось є здібний, хтось ні. Хотів би теж, власне, ще раз підкреслити слова Йоанна Павла ІІ, людини, яка сказала просто у своїх, хоча б енцикліка «Ut unum sint», сила є в єдності. І проста річ. Пам'ятаю, на початку 90-х, я з усіх є наймолодший. На початку 90-х, коли мені ще було 10-12 років, чомусь вже тоді, в тому нашому суспільстві, в Чернігові, я зростав, дуже люблю це місто, але ось було таке в суспільстві, кружляло. Там західна, там та, там та. Таке якесь, пам'ятаю, як дитина вже панувала. До речі, воно з'явилось якось так, побуті. Вплилось. В побуті. І воно було. І теж я вбачаю в цьому одна з вигоди політики тодішньої, я потім це з часом зрозумів, трохи тримати людей в колотнечі, щоб можна було легше володарювати. Зараз я дуже тішуся з тих моментів, коли бачу, що все ж таки ось ця зміна, що один і там поїде, другий там, впливає. Впливає на те, що люди змінюють свій світогляд. В ці дні також хочеться ще зауважити на тому, що коли знімають пам'ятники Леніну і пам'ятники якраз цієї епохи, коли був комунізм, виникають великі суперечки. Люди розділяються в тому, який же ж ставити пам'ятник на місці того, який знищили. І ці суперечки деколи доходять до абсурду. Навіть по назвах вулиць і так далі, і так далі. І коли отакі суперечки виникають, хочеться побажати, щоб на місці цих пам'ятників поставили заповіді Божі. Шануй Бога і шануй ближнього. Якщо ми навчимося шанувати Бога, шанувати ближнього, можливо, у нас менше буде цієї неправди, менше буде цих крадіжок, обману і інших злочинів. От якщо б народ, який відмовився від ідеології, де принижували людину, то поставив в центр своєї ідеології цінності, як людське життя, як її свободу, то, можливо, оце б і стало якимось таким поштовхом до розвитку нашого суспільства. Тому що людина, яку Бог створив і поставив її в центр творіння, має в державі, в Конституції бути прописано, що життя людини, її свобода є найбільшою вартістю, щоб вся держава жила заради однієї людини. А знаєте, я згадав, думаю, де я це слово володарюю постійно, я згадую. Так коли ж до Христа прийшли двоє учнів, кажуть, дозволь нам сісти праворуч, ліворуч від тебе, тобто дай нам посади в своєму царстві. Що Господь казав? Князі володарюють народами, а серед вами такого хай не буде. І хто хоче у вас бути більшим, нехай буде усім слугою. Знаєте, навіть оцей термін «слуги народу», він має євангельське походження. Тобто людина, яка хоче бути кимось, вона має навчитися служити ближньому, суспільству, країні. І тоді оцей принцип не буде застосовуватися. Я хочу зараз допомогти ведучому. Ви знаєте, отець Сергій сказав такі слова. У нас сьогодні була дискусія на вченій раді в університеті. У нас були президенти Академії наук, міністр сільського господарства. І ми обговорювали дії так званих оцих радників,
які приїжджають із Заходу, і нам цей пакет реформ реанімаційний щось пропонують. Так от дивіться, ви попали в точку. Зараз в університетах вносять зміни до закону про вищу освіту. Декан, обраний на альтернативній основі на факультеті, не має права бути головою вченої ради. Ректор, обраний на альтернативній основі, не має права бути головою вченої ради. Як це протрактувати? Щоб колотилися, щоб не знайшли спільної точки зору. І дивіться, вже в закони проводяться. І я прямо відчуваю, це ж взагалі тільки обрали сьогодні таємним голосуванням, на завтра потрібно поставити альтернативу, і щоб вони не єдналися в роботі, а сварилися. І в багатьох законах сварка закладається. Так. І це дуже, я вам хочу сказати, чи вільно, чи не вільно, ну це, от він вибудував так, воно так до цього йде. Ні, так якщо це раз, це може бути випадковість, а якщо це дійсно куди не глянь. Так само головне, що не народний депутат вносить, а розробили радники нам, які прийшли і нам рекомендують. Ну, почубтеся там, українці, да? На факультеті там скільки? 70 викладачів і два гетьмана. Що там можна зробити? Говоря об ославленні Творця, то на мусульманських кладбищах, в основному во всьому світі, є надгробні камні, і якраз вот на них, обычно, вместо того, щоб зробити якісь силуети или там фотографії і так далі, пишуть обращение к людям, к живым. И, конечно, там обращают внимание на важность духовности, на то, чтобы человек все-таки обратился к своей совести, чтобы он опомнился, ведь он не вечный, он тоже будет лежать в таком же месте. И как раз это обращение и к власть имущим, что сколько бы у человека не было этой власти, и деления и тому подобное, и сбора средств и так далее, и влияния на людей, все равно его конец будет в могиле, и будет отчет. То есть важный вопрос, что раз человек умер, не означает, что он ушел, и все, и пропало все, и закончилось все. Будет отчет, будет ответ, и каждый ответит за свои действия. Поэтому пока он еще здесь, пока еще есть возможность каяться, есть возможность исправиться, необходимо это сделать и нести себе перед собой ответ, что же я делаю. Чем же я занимаюсь, и на самом деле, как мне лучше поступить, чтобы было благо и для меня, ведь я в этом обществе живу, и этому обществу. И пророк Мухаммад, последний пророк, он говорил о том, что пусть верующий будет в обществе. Поистине, дьявол отходит подальше от двух, когда вместе хотя бы два человека. То есть, когда есть общность, когда есть общие мнения, общие вопросы решаются. На самом деле, вот мы, например, сидим, здесь есть представители разных конфессий, но есть общие вопросы, которые мы пытаемся поднять, которые мы пытаемся решить. Мы живем в одной Украине, мы живем в одном обществе. И есть вещи, которые на самом деле объединяют наш народ. Это нужно на самом деле поднимать и нужно говорить об этом. А разделять и властвовать, конечно, многие люди хотят, но наша задача, чтобы это наше общество было культурным, духовным и готовилось к следующей жизни, которая вечная и счастливая. Ну, от мы в наших передачах завжди обговорюємо і приходимо до висновку, що дуже важливу роль відіграє слово. Розділяй і володарюй в історії іудаїзму. Ви нам так завжди ґрунтовно пояснюєте, якщо так стисло, це добре чи не добре, негатив чи позитив? Якщо влада буде розділена, то це добре. Ось приклад. Коли Мойсей вивів народ з рабства в пустелю, він сидів і судив всіх. І приходить його батько його дружини каже, і троє каже, що ти сам все робиш? Делегуй. І він, обравши там старейшин 70 людей, які разом з ним робили цю працю. Він був державним діячем Мойсей, а його брат Арон був релігійним діячем. Тобто одразу Бог каже, не треба поєднувати державу і релігію, треба розділити, бо це буде краще. І ми бачимо, бо в історії у нас... Розділити відповідальність. Відповідальність. А не, ні, скажімо, народ розділити. Да? Ну, я не про народ, бо коли влада має свою ступінь відповідальності,
тоді і народу буде краще. Ось ми сучасно можемо сказати, 2 роки тому Путін перед тим, перед анексією Криму, він написав звернення до євреїв України і каже, я прийду, і Україна – це антисемітизм, я прийду і вас врятую. Тобто він хотів розділити євреїв України і українців. Да, ми знаємо, у нас на протязі багатьох століть була дуже важка історія взаємовідносин. Але сьогодні євреї, ті, які зараз живуть в Україні, я патріот України. Я тут народився, і це моя держава. І ми написали відповідь Путіну, ми очікуємо іншого Машеха, спасителя, який... Зразу делегували своїх синів у владу. Я хочу сказати, що сьогодні ми чуємо, що сьогодні українці кажуть, от в рік 75-річчя трагедії Бабиного Яру, українці кажуть, це не тільки єврейська трагедія, це трагедія українського народу. Тобто, коли нас хотіли розділити, ми починаємо об'єднуватись. Тобто, розподіл володних повноважень – це добре. Розподіл людей інколи приводить до того, що люди об'єднуються. І цього нам не вистачає. Ніхто не повинен казати, захід України краще, ніж схід, чи північ, ніж південь. Ми всі один народ. Та, у нас є різні області. Ми живемо в великих і маленьких містах. Серед нас живуть і атеїсти, і серед нас живуть люди різних віросповідань. Але головне – ми люди. І наскільки важливо в цей період складний навчитися носити тягарі один одного. Тому що є дуже багато людей знедолених, які зараз на межі бідності. Там, і треба, щоб ми, як громадяни цієї держави, вміли допомогти один одному, підтримати і об'єднюватися навколо доброго. От за принципом нашої церкви. Тому що ми об'єдналися навколо Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа, навколо Його Євангелія. Ми не об'єдналися всі проти диявола. Ми об'єдналися в добрі. І так само і наш народ український повинен об'єднатися навколо доброго, навколо світлого. І цей пошук, я думаю, він скоро завершиться, тому що ми всі вже розуміємо, де зло, де добро. Ми вже говоримо про те, що мають бути цінності в нашій державі, що ми маємо дотримуватися певних правил, не порушувати їх. І чим більше ми будемо до цього йти, тим важче буде нас розділити. І важливо, щоб не використовували нашу релігію для політики і інших цілей. І головна цінність – це людина і її життя. Так в Конституції написано, ми не реалізуємо. Я не читав. Тому треба прочитати і реалізувати. Додам тільки одне, щось мені згадалось, як лорд Байрон написав своє кохання, що ми думали, що нас розлучить тільки смерть, а нас розлучили прості слова. Це була програма «Світло». Я її ведучий Сергій Тарасенко. На все добре. До наступних зустрічей.